У нас на конференції «Енталап-22» компанія «Абарго» розіграла головний приз – премікстер «Чимбайн». І коли людина, яка його виграла, я в неї запитав, чи знає він, що це таке. Він каже, не знаю, але підозрюю, що це щось дуже гарне. І от ми зараз на агрітехніці прийшли до стенду компанії «Фріформ» і бачимо цю машину. Як ви вважаєте, дійсно цей фермер не помилився, що сказав, що це хороша машина? Ця машина в Північній Америці, дуже широкий спектр дії в неї. Вона задіяна в багатьох операціях. Почнемо з того, що тут бункер, він має 240 літрів. Ця машина може набагато швидше перемішати рідину, змішати препарати, тобто і мати готовий екземпляр для оприскувача. Вона перемішує як рідкі, так і сухі речовини і направляє в оприскувач вже готову мікстуру. Вона дуже гарно промиває каністри, що дозволяє забезпечити чистоту без небезпечних рештків. Тобто вже буде готова каністра для утилізації. А що це за каністра? Ця система закритої дії. Якщо зняти кришку з каністри, залишивши на ній плівку, він може накрутити цей клапан з ножем. Це нож для прорізання? Нож для прорізання плівки на каністрі. Тобто каністра закрита, все герметично. Потім вставляє в цю систему, заблокував. Рух донизу зрізає плівку в каністрі, розгерметизує. Ну, тобто система все ще герметична, але вже розрізана плівка і рідина готова до потрапляння всередину. Ми повертаємо. І ми можемо порційно вивантажувати рідину з каністри в бак. Це для чого так? Для мікродобрив? And what you do it for? Is it for like a micro? Інсектициди чи фунгіциди, які... Точно треба, так. Якими ми користуємось на відео в маленьких дозах. Тобто нам не потрібно, якщо нам не потрібно виливати всю каністру, маленькими дозами ми можемо його відвантажувати. Ось тут. Потім, коли вона пуста, каністру можна промити до чистого. Зняв, вона тут чиста, готова до утилізації. Так, як оприскувач закачувати? Start with bringing your water in from your tank. Тобто там накопичувальний бункер десь на 5 літрів, на 5 кубів. Ми беремо воду з нього сюди, закачуємо. And then as it's pumping through, як рідина завантажується, and it would force the water through here out to your sprayer. This is going through to the sprayer. І вивантажує воду в оприскувач. І потім він розрізає каністру, і вся ця рідина, розмішана рідина, вже приготовлена, він додається до основної подачі в... Тут фактично маточний розтвор, так? І він під час загрузки додається, так? Під час загрузки вивантаження рідини через трубу додається, всмоктується і потрапляє в оприскувач. Як швидко цей процес? How quick is it? Process is to be done. With the 6.5 horsepower. З двигуном 6.5 кінських сил. It's 256 gallons per minute. 260 галонів в хвилину. Швидко. How many minutes for sprayer? Four to six. Від 4 до 6 хвилин на завантаження оприскувача. That's great. Це дуже, дуже швидко. 10 is probably on the high end.
So what we tell people is to keep it throttled as low as it goes, because you're not going to break the jugs before the sprayer's full. Yeah, you wouldn't just. No. Тобто він не встигне, якщо навіть поставити сюди більший насос, він є як опція, але все одно вони не рекомендують дуже швидко завантажувати, бо ти не зможеш так швидко сюди виливати рідину. Швидше, ніж 4 хвилини, ну не потрібно, ну. Так, так. Правда? Ну, наскільки популярна ця Is it popular in Canada or North America? It's very popular, yes. Every farm Дуже популярна. У кожного фермера є така система. You can buy two tanks together, but this is the standard unit that most Тобто можна, деякі фермери комбінують два хімбайна в одну систему, додаючи ще декілька, звичайно, бункерів з водою. Джері, дуже дякую. Я думаю, що ця ваша машина зацікавить наших фермерів. А ми почуємо від тих, хто її виграв, як вона себе показала. І я думаю, що практики дадуть оцінку їй. Я у вас побачив теж цікаву машину тут. Що це таке? Дивіться, іде жатка, а за нею йде за жаткою отакий якийсь ролер. I mentioned one more system from your boss. There is when you're doing bushier crops like canola. Резон в тому, що коли з вальним режимі працюєш, як з рапсом, it's to tuck the sides of the swath in so the wind can't flip it. Це зменшує розміри цього валка для того, щоб вітер його не перевернув. The roller is adjustable in width. Цей ролик, він телескопічний, він регулюється по ширині. So then you've always got the right size depending on the conditions. Тобто в залежності від ваших умов ви завжди будете мати свій потрібний розмір цього ролика. І and this system RotoShare. Yes. What is it? So this is a vertical crop cutter. Тобто цей RotoShare – це вертикальний ніж, який ріже врожай по ходу, як іде жатка. So вертикальний ніж. Sides of the swath or header. Він монтується по сторонам, на сторону жатки. So again, when you're Тут він є? Cutting tangled crops like canola, peas, beans, it makes it easier to cut. Тобто коли ріжуться ці як бобові, як рапс, його легше тоді зрізати. Це допомагає зрізати, а це для чого? This is for an egg sprayer for dividing the crop in front of the wheels. Для самоходного сільськогосподарського оприскувача ця система розділяє рослину перед колесом. And it's adjustable from in the cab. І вона має контроль з кабіни трактора. Ось цим джойстиком. Дуже легко. Це механізатор сам може підстроювати, да? Absolutely, yeah. So when they want to drive through a ditch or there's ruts or an obstacle, they can lift them up. Коли треба переїхати через якийсь ярок чи через дорогу, він може їх підняти повністю з кабіни. Doesn't have to go out and do it manually. Correct. Тобто йому не треба виходити з кабіни і переставляти пальці, вручну його піднімати, опускати, він все робить із кабіни легенько джойстиком. Почали з премікера, а знайшли багато цікавих фішок. But we were able to find a lot. Було дуже цікаво. It was very interesting.